У разі аварійних ситуацій на борту літака над вашими сидіннями випадуть кисневі маски. Про алгоритм надівання їх на себе вам обов'язково розкажуть бортпровідниці та бортпровідники. То звідки ж у кисневих масках кисень? Можливо, є великий кисневий балон на всіх або в кожного власний? Насправді усе зовсім не так. Роз'яснення дивись у цьому відео. У 18 столітті Джозеф Прістлі добув кисень із меркурій-2 оксиду. Для свого досліду Прістлі використовував скляну лінзу. Промені світла сфокусувались на речовині та нагріли її. У сучасному варіанті добування кисню використовують пальник та пробірки. Порошок меркурій-2 оксиду розкладається на газоподібну ртуть та кисень. Ртуть конденсується на стінках першої пробірки у вигляді срібних крапель. А кисень трубкою надходить до другої пробірки, зануреної у воду, і поступово її витісняє, адже кисень малорозчинний у воді. Таку реакцію ми класифікуємо як реакцію розкладу. Це реакція, під час якої з однієї речовини утворюються кілька інших. Сьогодні метод добування кисню Джозефа Прістлі не має такої популярності, адже ртуть, яка виділяється під час цієї реакції, токсична для організмів та довкілля. Тож розгляньмо інші варіанти добування кисню, які тобі можуть трапитися і в шкільних хімічних лабораторіях. Найдоступніший спосіб добути кисень у лабораторії – це використати гідрогенпероксид. Ти можеш знати іншу його назву – перекис водню, формула якого H2O2. Нагадаємо, в хімічній лабораторії слід дотримуватися усіх правил безпеки поводження навіть із такими звичними реактивами. Маємо і про це відео. Переглянь! Сам розчин гідрогенпероксиду розкладається дуже повільно. Тому цю реакцію необхідно пришвидшити. Якщо до розчину додати манган-4 оксид, то реакція розкладу починається відразу. Унаслідок цього гідрогенпероксид перетворюється на воду та кисень. Поміркуймо ще раз. Перекис водню розкладається дуже повільно, а коли ми додаємо манган-4 оксид, реакція відбувається миттєво. Але у продуктах реакції мангану не видно. Що ж це? У цій реакції манган-4 оксид виступає каталізатором. Це речовина, що пришвидшує хімічну реакцію, але сама залишається незмінною. Для того, аби зібрати кисень упродовж реакції, слід використати скляну трубку, з'єднану з пробіркою та пустою посудиною. Кисень важчий за повітря, тому осідатиме на дні. А для того, щоб кисень із часом не вийшов із хімічної склянки або пробірки, слід накрити ємність скляною пластинкою. Каталізатором у цій реакції може виступати не лише манган-4 оксид, а й деякі речовини звичайних овочів, наприклад, моркви. Для цього кілька краплинок H2O2 необхідно додати на скибку порізаної моркви і спостерігатимемо шипіння. А як же перевірити, що газ, який ми видобули, дійсно кисень? Для того, щоб довести, що газ, який виділяється внаслідок хімічної реакції, є киснем, у пробірку вносять зотлілу скибку. Як думаєш, навіщо? Кисень є необхідною умовою процесу горіння. Якщо в посудині дійсно кисень, то скибка розгориться інтенсивно. Тож обережно! Кисень можна добути не лише з гідрогенпероксиду. Його добувають термічним розкладом деяких інших сполук, наприклад, калій-перманганату. За дії температури калій-перманганат, калій-манган-О4, розкладається на манганат калію, калій-2-манган-О4, манган-4-оксид та кисень. Реакції розкладу можуть відбуватись і в разі дії електричного струму. Так, наприклад, вода під дією струму розкладається на водень H2 та кисень O2. Добування кисню є дуже важливим у промисловості. Наприклад, рідкий кисень використовують із метою забезпечення механізму згоряння ракетного палива.
А збирати кисень із пероксиду водню в таких масштабах було б дуже довгим процесом. Логічно добувати велику кількість із найдоступнішого – повітря. Його при підвищеному тиску охолоджують та перетворюють на рідину, яку поступово нагрівають. Із-за температури мінус 196 градусів за Цельсієм виділяється азот – N2. Далі за температури мінус 186 градусів за Цельсієм випаровується аргон. Рідкий кисень не випаровується, оскільки його температура кипіння вища – мінус 183 градуси за Цельсієм. Тоді його збирають у спеціальні балони, що здатні витримати тиск. Такий кисень у подальшому використовують у металургії для виплавки сталі, різання і зварювання металів, для забезпечення кисню в підводних човнах та для занурення в дайвінгу. Повернімось до салону літака. Звідки ж кисень у кисневих масках? Насправді, вони з'єднані не з кисневим балоном. Такі балони важкі та громіздкі. Натомість, маски з'єднані з кисневими генераторами. Їх назва вже наштовхує на думку, що вони утворюють кисень. Такі генератори не займають багато місця, адже їх розмір приблизно як дві баночки з-під газованих напоїв. Кисневі генератори заповнені натрій-хлоратом – натрій-хлор-О3. Для того, аби розпочалось утворення кисню, спершу необхідно потягнути на себе кисневу маску. Це обов'язковий крок, адже зробивши це, ти зірвеш кришку з балона, яка вдарить по залізній пружині і створить іскру. Ця іскра є необхідним теплом для початку хімічної реакції. Отже, під дією тепла натрій-хлор-О3 перетворюється на натрій-хлор, звичайну кухонну сіль, та кисень, який ти вдихаєш. Тепер ти знаєш, як хімія робить політ на літаку безпечнішим. Гарного польоту! Запам'ятай! Реакції розкладу. Реакції, під час яких з однієї речовини утворюються кілька інших. Каталізатор. Речовина, що пришвидшує хімічну реакцію, але сама залишається незмінною. Основними лабораторними методами добування кисню є реакції розкладу. Для того, щоб перевірити наявність кисню, необхідно піднести зотлілу скибку до ємності. Вона має загорітись яскравіше. Методи збирання кисню. Витіснення повітря – пробіркою униз, бо кисень важчий за повітря. Витіснення води – бо кисень малорозчинний у воді. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!